перший проєкт під назвою «Вежа незламних». Ми хочемо урочисто відкрити ці вежу першу, можливо, в області, в районі України, яку побудували діти, яка, ми сподіваємося, буде будуватися кожного року в якомусь новому місці, для того, щоб ми показали, що ми незламні і ми разом. Табір Струнко! Підйом у нас о 7 ранку. Привели себе трошки до ладу і йдуть вони на зарядку. Ввечері у нас ватра. І якщо цілий день хлопці, дівчата на різних активітетах чомусь вчаться, то ввечері вони збираються на ватру. Співають, відриваються, як то кажуть. І в 10 годин все закінчується, відбій. Я в скаутській організації з 2005 року. Вадюшка скаутская организация с рождения. Первое мероприятие было в ЮО 10 дней. В лагере побывал в месяц. Обычно я отвечаю за питание, но не в этом лагере, но обычно моя сфера ответственности – это организация кухни, питания. В первую очередь дети учатся сами готовить, есть дежурная, которая готовит. Мы ждем здоровый образ жизни, но на обед дети могут и борщ приготовить, они умеют, и им, если что, подскажут, помогут. Каша з тушонкою, традиційний походний ужин. Біля сотні дітей, або вже які працюють в гуртках, які називаються скаути, або вони джури, або вони просто туристи. Це табір. Діти на протязі 4 днів живуть в наметах. Вони розуміють, що таке безпека життєдіяльності. Вони вчаться розпалювати багаття, вони вчаться спілкуватися без айфонів. Одна з таких серйозних перешкод це були батьки, які намагалися приймати участь. Батьки є, от вони серед нас зараз, але вони всі волонтери, вони співпрацюють. Тобто дистанція між дітьми і дорослими десь 100-200 метрів, і вони відриваються класно. Ми були туристами, потім ми вирішили організувати скаутський рух, бо тоді було це, як кажуть, більш-менш модне. Щоб не збрехати, 95 років. Тепер наші діти тут. Моя дочка тут знаходиться тут на цьому заході. Я комендант під табору хлопців і я інтендант. Да, тобто інтендант він відповідає за увесь інвентар, який є тим, яким користується весь підлагер, починаючи з мотузок, прапорів, бумага, сокири, молотки. Коротше, весь оцей гамус, я за ним слідкую, щоб він був на місці, коли треба, його видаю. Ми зараз знаходимося на дуже цікаве місце – це місце славетної фортеці Кодак, яка боронила нашу так само територію. Була дуже така тяжка історія між Польщею і Україною, але ми хочемо це відроджувати для того, щоб зберігати цю спадщину.